Все заросло, це я все вирубував. От дивіться, там скільки, ото, бачите, ото все. І... А давно тут ніхто не живе? 5 років тут ніхто не живе. Розповідає вимушений переселенець із Сумської області пенсіонер Василь Бортняк. На його теперішньому об'їзді причіп мотоблоку, яким, каже, виїжджали з Ріжівки в березні цього року, прохаючи про гуманітарний коридор. В стінці причіпу – дірка від влучання осколка. Нам відповіли, що гуманітарного коридора не буде, тому що росіяни відказали в гуманітарному коридорі і вони вогонь прекращати не будуть. Я завів мотоблок, кинув пару мішків з речами і підняв білий прапор і поїхав. Один осколок попав у борт, але Бог помилував мене. Тут йшли пішком. Йшли пішком, тягнули корову на вірьовках за собою. А так люди виїжджали. За його словами, в Ріжівці залишили землю, майже 8 гектарів паїв та городів. Хату, живність просто випустили з сараїв, залишили і все майно. Коротше, вже нічого немає. Хто там мародерствує, неізвісно, але вже все оттуда витягнуто. Голова Гуківської громади Петро Ільницький каже, переселенців поселяють у порожні будинки з дозволу їхніх власників. Наразі це 47 сімей, яким допомагають, чим можуть. Переважно це в нас будинки, в яких ніхто не проживає, в яких є власники. Власники з людей, переселенців, кошти за проживання не отримують. Переважно надають це переселенцям ці будинки безкоштовно, тільки переселенці сплачують комунальні послуги. Власники ж як компенсацію отримують по прихистку до 15 гривень, скажімо так, в день за кожного переселенця. Василь розповідає, він родом з Гукова та понад 40 років жив в Сумській області. Його син 2 роки воює, дочка залишилася в Сумській області. Розповідає, сюди його покликали родичі – пожити в цій хаті, доки власник за кордоном. Де Василь з дружиною мають мешкати, коли господар повернеться, Василь каже, не знає, бо купити хату за свої 2 пенсії не можуть, хоча цінами вже цікавились. Гукові хати коштують від 1500 доларів до 14 тисяч доларів. Ну нам хоча б за 1005 таку купити середню ціну. Ну у нас, на жаль, таких коштів немає. Якщо б я отримав компенсацію, оце, що ми в дію подали за свій будинок, я тут би міг спокійно собі купити. Ну, поки, на жаль. А в чому вся проблема? Всі документи в дії у мене вже підтягнуті. Немає єдиного документа, це документа акта про дійсно, що житло там чи пошкоджене, чи знищене. А цей акт тільки буде після закінчення війни. Майно знищене чи пошкоджене дійсно має обстежувати комісія, створена при тергромаді. Телефоном розповідає головна спеціалістка обласного департаменту розвитку громад Яна Тархан. При кожній територіальній громаді створено комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій. Основними завданнями цієї комісії є встановлення наявності чи відсутності підстав для отримання компенсації. Використати дану компенсацію можна протягом року на будівельні матеріали, вікна, двері, покрівлю, а також на оплату будівельних робіт. Василь каже, комісія в Білопільській громаді на Сумщині є, але не ризикує їхати в Ріжівку за кількасот метрів від російського кордону. У мене буквально будинок знаходиться десь у 800 метрів від державного кордону. За його словами, згідно з урядовою постановою, на території 2 кілометри від кордону мають створити зону безпеки, де перебуватимуть тільки військові. Цивільні там уже не житимуть. Там, по-любому, мені вже ніхто не дозволить жити. Ну, раз не дозволять, значить, повинна якась бути постанова окремо, чи що це по цим селам, які безпосередньо межують із Російською Федерацією, що так і так, що сказати людям конкретно, ви там жити більше не будете, і додати людям компенсацію, і все, і на цьому закриється ця вся проблема. Та постанови такої наразі немає, і пенсіонери не знають, як мають жити далі, каже Василь. Він розповідає, за 3 тижні ні він, ні жінка так і не отримали від держави допомоги на проживання по 2 чи 3 тисячі гривень, які їм обіцяли в управлінні соцзахисту Сумської області. Вони кажуть, ми нічого не знаємо, ми списки подали в Міністерство інтеграції, Мінінтеграції. Вони вам повинні ці гроші переслати на карточку. Дзвоню я на гарячу лінію Мінінтеграції. Вони кажуть, а хто це вам сказав, що ми повинні гроші пересилати? Дзвоніть у Міністерство соціального захисту. Дзвоню в Міністерство соціального захисту на гарячу лінію. Хорошо, ми прийняли ваш запит, все, це було 4 квітня. Ні грошей, нічого немає. Заступник директора Хмельницького обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Маруняк каже. З 1 березня змінено алгоритм надання такої допомоги. Держава дає можливість отримати ще півроку таку допомогу. І саме без звернення, відвідування управління соціального захисту населення, подання відповідних заяв,
передбачений автоматичне продовження виплати допомоги. Я раджу звернутися в управління соціального захисту населення за місцем проживання з відповідною заявою. За його словами, могли виникнути й технічні неполадки програми або були неправильно внесені дані. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.